неподалік Севастополя нібито помітили надводний дрон. Таку заяву зробив глава окупаційної адміністрації Севастополя Михайло Розважаєв. Російські спецслужби ухвалили рішення про обмеження руху шлюпок із балаклави. Евакуація людей не потрібна, сказав окупаційний чиновник. Водночас пабліки тимчасово окупованого Криму розповсюджують відео, на якому відпочивальників нібито евакуюють з пляжів. Яличники всі примчались, говорять, що рейд закрит і забирають всіх людей відсюди. Типу, море закрите, тому з пляжа люди много хочуть забрати всіх. А скажіть, будь ласка, що рейд закрит, що происходит? Я не буду довго об'яснять, це вояки дали в связи з СВО.